Капітальний ремонт дороги в Тячівських Лозах не проводили з 1989 року. 27 років саме стільки село чекало, щоб знову оцінити якісне асфальтоване покриття. Добиратися до Лозів та Округлої було дуже важко. Сюди через стан дороги не їздили ні автобус, ні навіть швидка допомога. Дорога зроблена ще в 70-х роках минулого століття. Спочатку 90-х на неї, за словами сільського старости, держава гроші не виділяла. Після того на дорогу зовсім нічого не виділялося. Своїми силами, що могли. Я, наприклад, вже в 90-х роках, не в 90-х практично, десь підсипали гравієм, де ямка була, тому що не було. У 2007-му, 2009-му за два рази зробили ямковий ремонт на протязі 3 кілометрів. Загальна протяжність дороги, яка потребує ремонту, близько 15 кілометрів. Це відстань від Тячева до центру села Округла. За 10 місяців, протягом яких ведуться роботи, вже зроблено 3,5 кілометри. Загальна кошторисна вартість цього велика – це 16 мільйонів. Бо і протяжність її практично складає 13-14 кілометрів. І ось буквально на днях на цю ділянку з державного бюджету виділили ще 1 мільйон гривень. Це кошти, які були отримані нами за сприяння народного депутата Василя Васильовича Петьовки. І я думаю, жителі міста, і я як керівник об'єднаної громади завдячуємо йому за порозуміння, бо це питання є самим основним. Важливим відновлення цієї дороги є ще з однієї причини. Вона веде до санаторію «Чорна вода», який через стан доріг на сьогодні є заповненим лише на 10%. За словами голови Тячівської об'єднаної громади, це дозволить відновити на повну роботу туристичної бази, що збільшить кількість туристів у регіоні і надасть додатково 50 робочих місць. Тому варто сподіватися, що невдовзі всі 15 кілометрів дороги будуть відремонтовані.